Вітаю. Це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Перша моя співрозмовниця сьогодні – Оксана Горкуша, філософиня, релігієзнавиця, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. Пані Оксана, радий вас вітати. Я дочитав вашу посаду. Дякую. Вітаю вас. Вітаю. Прямо зараз люди, які називають себе вірянами Московського патріархату, не пускають комісію Мінкульта, яка має, як це сказати, здійснювати акт прийомки і передачі споруд Києво-Печерського заповідника. Перше питання, скільки може триватиме це протистояння? Наскільки ці люди затято будуть захищати, так би мовити, своє уявлення про релігію? Так, ці люди, ми узагальнюємо з вами, бачите, вони теж узагальнюють, і це один з маніпулятивних механізмів. Ми з вами не будемо займатися маніпуляцією і скажемо, розрізнимо цих людей. Отже, хто зараз там зібрався в Києво-Печерській лаврі? Перш за все, люди, які контролюють процес, люди, які керують процесом, тобто це люди, які розуміють, що відбувається, і люди, яких використовують для здійснення певного процесу. Ну і відповідно ті, хто хочуть повернути в державну власність Києво-Печерську лавру, тобто ті, хто діють згідно з законами України і на користь держави Україна і українського народу. І таким чином нам треба розрізняти ці групи людей, і очевидно, що знаєте, ця інституція, я давно так дуже з острахом ставлюся до цієї інституції, тому що фактично, називаючи себе церквою, ця інституція здійснювала далеко не релігійну діяльність, а швидше пропагандивну діяльність в Україні. Так от, ця інституція протягом десятиріч займалася набуванням собі отого людського капіталу, людського ресурсу. І ми бачимо, як на їхній заклик досить велика кількість громадян України прийшла в Києво-Печерську лавру, свято вірячи, що вони тут захищають Бога, захищають лавру від безбожників і так далі, і тому подібне. Ну, це чиста брехня і маніпуляція, яку вони сприймають за істину. Ось, і оце проблема для української держави. Іншою проблемою для української держави є те, що ми бачимо тут інституцію, яка безпосередньо плювати хотіла на всі закони держави, маніпулює всім і каже, що ми тут, це наша власність, хоча по факту Києво-Печерська лавра є власністю саме держави і, як я вже сказала, це святиня українського народу, до якої ця інституція має таке відношення, що вона захопила декілька десятків років тому цю, тобто орендувала безоплатно цю святиню українського народу для здійснення власних комерційних і пропагандистських проєктів. Люди, які називають себе монахами Києво-Печерської лаври, вони говорять дослівно таке: ми це будували, ми це створювали, це російська церква будувала, ми це створювали, отже, це є наша власність, і ми звідси нікуди не підемо. В чому тут, не знаю, помилка, маніпуляція чи зловживання? Ну, почнемо з того, хто це будував і коли це було побудовано, і яке відношення має саме ця інституція до тих києво-печерських монахів, які першими зайшли в лавру і почали там будувати ці печери чи поселилися в цих печерах. Це так зване київське православ'я тисячі років тому. І вони, до речі, вони себе і проводять, вони історіографію ламають буквально під панславійську цю модель, коли була Русь Київська, так, колиска трьох братніх народів майбутніх, Білорусі, Росії і Росії і України. От вони говорять про це. Цю саму парадигму панславізму пропагує патріарх Кирил Російської православної церкви. Таким чином, оці нехтують історією України як такої, нехтують історією в її більш-менш адекватному витлумаченні. Вони сприймають некритично і насаджують в своїй свідомість своїх громадян історіографію саме Кремля, історіографію, яка була написана в Кремлі, якою Кремль
Кремль обґрунтовує свої імперські зазіхання і на Україну, і на інші території колишнього Радянського Союзу. Ось, і тут величезна проблема, тому що я розумію, що, можливо, священоначалія цієї інституції свято вірить в цю парадигму, але вона жодним чином не узгоджується з дійсною історією і з історіографічною парадигмою, яку сприймають в Україні. Тобто з тією історією, яку ми сприймаємо як справжня історія. І ми бачимо, що таким чином ця інституція вилучає частину наших громадян з українського світу і закриває їх в такій дуже тісній інформаційній бульбашці, бо вони дивляться на те, що відбувається в Україні крізь призму саме оцієї русско-міровської парадигми. Тобто вони, якщо ви слухали уважно, а зараз благодатний час для того, щоб прослухати, що вони там говорять, я дивлюся інтерв'ю, стріми різних журналістів звідти і бачу просто, знаєте, такі взірці модели русско-міровського мислення, ось, і там воно все проявляється. І ви чули, що для них є якась Русь, от Русь правильна, да, ми звідти тут вже тисячу років, це належить, Києво-Печерська лавра належить Києво-Печерській лаврі, тобто Русі, а Україна потім прийшла, українці виявляються, зверніть увагу, тут теж парадигма узгоджується саме з російською парадигмою, українці виявляються нібито окупантами на своїй землі. Ви звернули увагу, важливе питання, важливе питання, для мене питання не так цих попів російських, а важливе питання, вони кажуть, що вони найбільша релігія в Україні, що за ними мільйони вір'ян, що всі ці люди готові вийти на захист, значить, російської церкви в Україні і тому подібне. Наскільки це правда? Скільки мільйонів? Як колись Сталін, є такий історичний анекдот, коли Сталін сказав, скільки у Папи Римського дивізій. Так от, скільки дивізій у Московської церкви в Росії, в Україні, я перепрошую. Так, я не можу вам точно сказати, але я хочу просто нашим глядачам роз'яснити, чому так сталося і чому ми маємо саме цю проблему в такому великому, так би мовити, кількісному наповненні. Я думаю, менше, ніж вони самі говорять, але може трошки більше, ніж дають нам соціологічні опитування останні. Я думаю, що тому що соціологічні останні показники нам дають 4%, а вони самі говорять, що вони там найбільша церква, але сталося так, що протягом 10-річ це саме ці інституції влада України в різних її зрізах надавала преференції в розбудові її мережі. Це відбувалось через різні чинники. Але ж ви розумієте, що дуже часто, якщо в селі була одна церква, то це була саме церква УПЦМП. Або Російської православної церкви по факту. І тому, скажімо, люди, які не переймалися якимись світоглядними міркуваннями, да, або там, ну, в них було мало часу, скажімо, для того, щоб ознайомлюватися з дійсністю, чи вирішувати, чи критично підходити, переосмислювати дійсність. Вони потрапляли в церкву, де їхня свідомість оброблялася чи не оброблялася, залежить від того, знову ж, який священник. Ми не можемо всіх зразу в одну категорію записати. Були, можливо, батюшки, які були просто православними українцями, але з моєї точки зору, вони би мали перейти вже в ПЦУ або звільнитись принаймні від належності до цієї промосковської, до цієї промосковської інституції. От, але ці бабусі, дідусі, просто прихожани, вони приходили до Христа, потрапляли, як я кажу, в руки московського патріархату. Оця проблема, кричуща проблема наших громадян. Повірте, що мені і моїм колегам завжди було боляче на це дивитися. І ми, у нас Україна є демократична, поліконфесійна держава. Тобто у нас існують різні конфесії, але доступу до проповідування для свідомості громадян найбільше мала саме ця інституція. Їй створювалися, так би мовити, унікальні умови, да, доступу до, в тому числі і належність до, і оренда Києво-Печерської лаври та інших наших святинь. Ви ж розумієте, інші церкви такого не мали, але люди приходили в українську святиню, а потрапляли в руки московського патріархату. Да? І ось тут відбувається підміна, коли оці підміняють проповідь Христа, проповідь Біблії, підміняють саме проповіддю руского міра і собою. А це є гріх, великий гріх. Тобто, фактично, вони не просто діються як лукаві, але вони діються як і сатана, який собою заміняє Бога і витісняє його із світу. Це вже теологічна, так би мовити, проблема. Тому ми не будемо заглиблюватись.
Але була ось така диспозиція. Тому зараз, коли, скажімо, громадяни України почали розуміти, що вони не хочуть належати до інституції або ходити молитися до Бога, але потрапляти в інституцію, яка підпорядкована Кремлю або Російській православній церкві, вони почали виходити з української, з так званої Української православної церкви Московського патріархату і переходити в ПЦУ. Але ви бачили, які спротиви були на місці. І взагалі, наскільки було тяжко це йшов процес, тому що величезні спротиви. І оці саме з української так званої православної церкви Московського патріархату вели себе в кожному окремо взятому локальному випадку, саме так, як вони зараз себе ведуть в Києво-Печерській лаврі. Тобто, коли громада вирішувала переходити в ПЦУ, вони чинили ті самі спротиви, які вони зараз чинять, коли держава намагається повернути собі у власність своє ж майно. Ми, телекомпанія, яка багато працює для Криму і приділяє багато уваги кримській тематиці. Після окупації в 2014 році росіяни вкрай брутально поводили себе з українськими церквами, з різними конфесіями, ну, безпощадно абсолютно переслідуючи і Українську православну церкву, справжню українську церкву, і українських греко-католиків, і мусульман, які не хотіли підкорятися державному російському мусульманству. І тому зараз взагалі якісь страшні речі чиняться проти протестантів, проти свідків Єгови і тому подібне. Чому російська влада з одного боку декларує себе захисником релігії і духовності, і скреп, а з іншого боку абсолютно тоталітарні методи використовує нелюдські щодо людей, які справді сповідують, які справді звертаються до Бога? Я вам дуже дякую за питання, дуже хороше і дуже правильне запитання. Я на це хотіла звернути увагу, але зазвичай його журналісти опускають. Отже, модель поведінки державно-церковних відносин в Україні і в Російській Федерації, вона відмінна, категорично відмінна. І в Російській Федерації, знаєте, що вони, щоб Кремль не починав будувати, в них вийде тоталітарний механізм. От, авторитарно-тоталітарний механізм. Значить, є один лідер або правитель, і йому підкорюється ціла оця машина, махіна або вся система. І він нею керує через різними засобами. Одним із засобів або знарядь керування Російською Федерацією є Російська Православна Церква в Україні. Патріарх Кирил веде себе не як церковний діяч, а як державний ідеолог. І він безпосередньо налагоджує взаємини з різними в тому числі і на міжнародному рівні з дипломатами, наприклад. Тобто він себе веде буквально як, знаєте, голова компартії, да, або там перший секретар компартії колись. І він виконує ту саму функцію, хочу звернути вашу увагу. Ми маємо сьогодні проблему з тим, що, наприклад, Російська Православна Церква в Україні спробувала перетягнути ту саму модель поведінки в Україну, частину населення, яке піддавалось на їхні скрепні меседжі, які сформувалися і запакувалися в свідомість громадян ще з радянської доби, це таке підкорення владі, да, патерналізм такий і так далі, і тому подібне, упослідженість, вони застосували і закріпили свідомість цих громадян в собі в покорі. Повертаючись до міжконфесійних відносин в тій самій Російській Федерації, ви абсолютно правильно сказали, і що тоталітарно утискалися всі релігії, крім Російської Православної Церкви і крім тих інституцій релігійних, які її підкорилися. Чому підкорилися? Тому що я згадую, оце, знаєте, всеруське православне собрання, там було таке у них, і виступає патріарх Кирил, і він проголошує якісь теологічні істини, і вони сприймаються, а в залі сидять представники різних конфесій російських, і жоден з цих представників, очільників не вийшов з залу в той час, коли патріарх Кирил їм насаджує цілком земну політичну ідеологію як теологічну доктрину. Але ж ми розуміємо, що уявлення про Бога в мусульман категорично мали би відрізняти від уявлення про Бога в православній церкві. Тобто це вже не церковна політика, розумієте? Це вже просто політика земна. І коли цього разу ось ми бачимо, що муфтії Росії підтримують, скажімо так, позицію Російської православної церкви і дуже сильно переймаються нашими проблемами в лаврі і говорять, що треба захистити лавру від київської хунти, да? Тобто муфтії, увага, муфтії Російської Федерації солідаризуються
в захисті, так званому, нашої Києво-Печерської лаври від української держави і в підтримку виступають Російської православної церкви в Україні. В мене тут, знаєте, не то що дисонанс когнітивний, в мене немає дисонансу. Я розумію, чому так відбувається, да? Тому що вони всі діють в одній світоглядній парадигмі. І як я вам просто нагадаю, що так само російські окупанти і кремлівські бандити приходять сюди на українську землю для того, щоб освобождати Русь святую від українців. Від українців. Тобто вони теж... Да, пані да, Оксано, да. У мене питання таке тоді, з вашого дозволу. Виглядає так, що все одно російська церква залишить Печерську лавру. Принаймні, Паша Мерседес, свій Мерседес звідти вже забрав. Я думаю, що це йому значно дорожче, ніж ікони чи мощі, хоча кажуть, що ікони вже теж познімали зі стін деякі. Як ця історія буде розвиватися далі? Наприклад, яка ситуація буде з Почаївською лаврою? Яка ситуація буде з численними десятками і сотнями тих об'єктів, які Російська Православна Церква абсолютно брутально, незаконно, починаючи з минулих століть і закінчуючи періодом вже радянської окупації, забирала в інших конфесій, забирала в католиків, забирала в греко-католиків, забирала просто в людей, яка створила оцю імперію Російської православної церкви. Що буде з цими місцями? Що буде з Почаєвом? Почнімо з цього. Ну, ви бачите, що вони сприймають це вже як окуповану територію. Тобто, я вам нагадаю слова отця Андрія Лисичанського, да, так званого, коли його Пригожину віддавали, він сказав, ну, наконец-то Русь, а здесь опять русская земля, здесь была, есть и будет русская земля, да, и украинская скверна не осквернит ее. Ось, і таким чином вони так і це і сприймають. Це вже окупована територія русським міром, і нам треба її деокуповувати. І на превеликий жаль, це теж, ну, розумієте, це теж фронт, це духовний фронт, це світоглядний фронт. І мені було дуже прикро, що тривалий час ми нехтували важливістю цього, саме цього фронту. Як ви бачите, от зараз воно все в нас і виплило, і ми побачили це. Слава Богу, що ми це побачили так очевидно на Києво-Печерській лаврі. Треба окуповувати дуже акуратно і дуже ретельно, скажімо, не лишаючи тут цих інституцій, але демонструючи нашим громадянам, що ми не боремося з Богом. Православні святині лишатимуться православними святинями, але ми поважаємо наших громадян. І ушкоджувати права громадян України інших конфесій заради того, щоб потішити, скажімо так, амбіції окремих особистостей з Російської православної церкви в Україні, ми не збираємось. У нас, вибачте, всі громадяни рівні в правах. І чому ті самі громадяни православної церкви України, да, віряни православної церкви України, постійно шельмуються, обзиваються, і проти них створюється така ціла, цілий механізм щодо нагнітання ненависті цієї ж самої Української православної церкви Московського патріархату, і це не пресікається? Чому ця одна інституція закликає до ненависті і до української держави, і до української влади, і до прихожан будь-яких інших церков? І ми не нічого не робимо, ми не захищаємо громадян інших, ми повинні захищати громадян і інших конфесій, і невіруючих громадян України. Тому я думаю, що треба... А те, що Паша Мерседес вивозив свої меблі, ну, можливо, він і свої особисті речі, можливо, і не тільки свої особисті. Я би, знаєте, я все-таки людина, я філософ, я би швидше сказала, хай би він матеріальні цінності забрав, а наші духовні цінності нам лишити треба. Це наш контекст життя, це наша історіографія, це наша ідентичність. Да? І ми повинні знову наповнити українським змістом наші українські святині. Бо вони їх наповнили російським змістом, а нам це треба забрати і наповнити українським змістом. Тому я вважаю, що будуть ще великі баталії, вони не будуть відпускати із своєї окупації наші інституції, наші цінності, вибачте, будь ласка, і наші святині. Але нам треба це поступово звільняти і просто з повагою, ну не так з повагою, а з розумінням ставитися до наших громадян, яких промиті мізки і яких десятиріччями привчали, що саме це є істина, і що вони речуть від імені Бога. Останнє питання, якщо дозволите, чи є куди виселятися монахам Києво-Печерської, Почаївської, не знаю, там Святогірської лаври? Ну, бачите,
Вчора я слухала Павла Лебедя, як він там журналістам розповідав, чому вони не будуть виселятися і так далі, і тому подібне. І він сказав, там навів приклад одного монаха, який продав свою квартиру для того, щоб жити в Києво-Печерській лаврі. Ніби цьому монаху тепер нема куди вертатися. Знову ж вони ведуть себе тоталітарна секта, яка буквально спонукає людей позбуватися всього майна і забирають це майно. Очевидно, якщо ці люди давали своє майно на цю інституцію, то ця інституція мала би забезпечити їх і житлом. Ну, я так думаю, правда ж? Тобто ця інституція не бідна інституція, вона багата інституція. Вони можуть собі дозволити наняти юристів, проводити тривалі суди. Вони можуть собі дозволити, ну, багато таких дивних речей, які з моєї точки зору є абсолютно непотрібними, марними і нехристиянськими. Але це всі речі, вони дороговартісні. Я думаю, що ця інституція може приспокійно орендувати де-інде приміщення для переселення тих, хто не хоче лишатися в Києво-Печерській лаврі, як в духовній святині українського народу. Пані Оксано, дуже дякую вам за розмову. Оксана Гаркуша, філософиня, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук, була з нами. За кілька хвилин наступний гість. Ми продовжуємо нашу програму. В студії маємо радість бачити Іллю Несходовського, керівника аналітичного напрямку мережі НТС. Добрий день. Доброго дня. Хочу про Росію поговорити. Я розумію, що тема не дуже приємна, але принаймні почати з цього дивлячись, контекст. Ну, про економіку, так, про економіку. Я сьогодні побачив фотографію, там надруковані банкноти Банку Росії, ну, типу російські гроші, нульового номіналу. Я розумію, що це сувенір, але що ви скажете про перспективи російської економіки? Давайте спочатку глобальне питання. Якщо ми будемо говорити про стабільність рубля, то враховуючи ті санкції, які були запроваджені в грудні минулого року, а також санкції, які 5 лютого запрацювали щодо нафтопродуктів, це суттєво обмежило надходження валюти. Як результат, стабільність рубля на сьогоднішній день, вона є під великим питанням. Тобто ми спостерігаємо останні декілька місяців девальвацію рубля. Наскільки вона продовжиться, ну, зараз прогнозувати дуже важко. Чому? Тому що треба розуміти, що економіка і управління економікою, управління в тому числі фінансовим сектором, там не здійснюється ринковим способом. Прозорим. Ну, іншими словами, це ручне адміністративне управління. Тому не все вони можуть, скажімо так, впливати так, щоб це ніяк не відображалося. Тому що якщо ти будеш тримати тоді, коли у тебе відбувається знецінення, то потім це вистрільне через певний період, набагато гірше, ніж зараз. Тому вони здійснюють поступову девальвацію, також спостерігається інфляція тощо. Але із найбільш приємним для нас, скажімо так, тим негативним показником, який є наслідком санкцій, які були впроваджені, це питання бюджетного дефіциту в Росії. Він якісь уже страшні трильйони? Трильйони. Якщо, умовно кажучи, за січень місяць десь було 1,4, там 1,36 трильйона, за другий вже 2,7 відповідно, а всього запланованого було 2,9 на весь 2023 рік, то от оперативні дані, які ми маємо, це ще березневі. Це ще не остаточні, це результати виконання, скажімо так, електронного виконання бюджету, тому вони вже досягли майже 4 трильйонів рублів. В січні 4 трильйони. В січні 4 вони трильйон. Говорили, коли побачили результати оці провальні січня, вони говорили, що ми просто в січні багато авансуємо для типу військових витрат, на щоб ремонтувати танки вони... Т-34 там і так далі. І так відбувається далі. Однозначна маніпуляція, це спостерігається. Вони зараховують доходи, які вони по факту не отримали. А це питання лише тільки фактичне зрахування, вони надають пізніше, але вони здійснюють таку маніпуляцію для того, щоб для всього світу відповідно виглядати, скажімо так, нібито стверджувати, що санкції не працюють або працюють набагато менше негативно, як ви там очікуєте. Як результат, відбуваються певні маніпуляції. Маніпуляції також відбуваються у банківському секторі, коли ви фактично витягуються гроші, якими, скажімо, живилася економіка, які кредитували відповідно бізнес.
бізнесу, вони витягуються, знову ж таки, ложаться в Центробанк для такої так званої стабільності. Тобто, іншими словами, на сьогоднішній день, а що таке 4 трильйони? Треба розуміти, що при таких темпах, коли говорили, що на цей рік там буде 4 трильйони, уже 4 трильйони бюджетний дефіцит. Грошей звідки брати? Ну, нема джерел. Чому? Тому що із ними не співпрацюють міжнародні організації, залучити на зовнішніх ринках вони не можуть, знову ж таки, в результаті санкцій. Як результат, вони зараз, по-перше, у них, вони, скажімо так, зараз ведуть такий фактично тиск приводу так званого добровільного внеску. Чекайте, я про це буду говорити. Чекайте, я про це буду говорити. Ви зараз мені все розкажете одразу, а я хочу по порядку. Росіянам багато років годували розповідями про фонди, як вони там, соціального, національного благосостояння, добробуту. І там їх два якихось було фонду. Уже одного немає. Уже все? Ну, тут ще давно вже, в принципі, його використали, затягнули. Ще санкції, які почали діяти з 2014 року, поступово призвели до його... І плюс ковід, мабуть, да? Ковід, ні, ковід вони не спрямовували на те, щоб боротися з ковідом, але, скажімо так, наповнення не відбувалося. І от це, ковід там більше вплинув, що на світових ринках, якщо ви пам'ятаєте, впала ціна на нафту. Були від'ємні ціни. Відповідно, ну, це, скажімо так, певний тимчасовий момент, там наклалися їхні суперечка Саудовської Аравії, яка фактично почала неконтрольоване постачання нафти на європейський ринок. Ціна суттєво впала, і як результат, відповідно, у них суттєво впало надходження до бюджету, і прийшлося за, скажімо так, залізти в той фонд. Відповідно, залишився то, один. Залишився тільки фонд національного добробуту. І от там от сума, яка там є, вона складає, скажімо так, доступних речей, тому що частина коштів, які знаходяться в фонді національного добробуту, вони заморожені. Заморожені, як і будь-які валютні активи. І як результат, там всього 10 мільйонів. Якщо ми порахуємо, що 4 мільйони у нас всього за 3 місяці, то вже, відповідно, за рік можна оцінювати бюджетний дефіцит в розмірі 13-14 трильйонів. При цьому треба розуміти, що буде діяти ефект доміно, який ми зараз спостерігаємо. Чому? Тобто навряд чи надходження в подальші місяці вони будуть збільшити? Не зможуть збільшити абсолютно ніяк, поки діють ті санкції, обмеження, які впровадили західні країни. Тобто нема альтернативи, нема ринку збуту, де б вони реалізували, навіть перенаправляючи певні якісь сировинні потоки в Китай. Але, знову ж таки, Китаю не потрібно стільки нафти. Раз. Не потрібно стільки газу. Спосіб постачання, він не є, скажімо так, легкий. Чому? Тому що якщо Європа просто... Ну, а ця сіла Сибірі-2, вони там щось анонсували. Він заповнений вже, але сіла для того, щоб побудувати будь-яку додаткову трубу, це треба мінімум 10 років. Отже, таким чином на сьогоднішній день вони там можуть постачати, наприклад, танкерами нафту, якусь частину, якоюсь трубою, відповідно, теж якийсь мінімальний об'єм, але повністю возмістити ті втрати, які вони мають на європейському ринку, вони не можуть. Тобто у них падіння по фінансовим показникам, відповідно, 44%. Вони зараз розкидують по всім країнам, які тільки можна, певним чином навіть демпінгують. І як результат, у них там виробництво, наприклад, не впало, видобуток нафти. Чому? Тому що вони її зливають. Але по фінансовим показникам падіння складає в 44%. Ну, я так розумію, що одна штука продавати нафту в Роттердамі, а іншу в Індії за рупії, правильно? Ну, абсолютно вірно. Пов'язано не лише тільки, скажімо так, з ціною і тим дисконтом, знижкою, яку вони дають, а й також те, що якщо туди йде, там, умовно кажучи, 3-4 дні, то в Індію танкер йде 56 днів. Як результат такої це тривалості... Це ж фрахт, вартість, страховка. Ну, це якщо ціна нижче $60, це встановлена відповідна ціна, то, в принципі, можна і застрахувати, можна і перевезти. Але питання трошки в іншому. У тебе зростають витрати на відповідне перевезення, суттєво зростають витрати, ти даєш суттєвий дисконт. Зростає для тебе, незважаючи на те, що страхування для тебе можливе, але воно дорожче, тому що це країна-агресор, від
відповідно, також. Угу. Це питання перевезення, воно для тебе сомалійські дорожче. Пірати сидять нарядні, ну, такі. Ну, їх там трошки почистили, навіть не сомалійські пірати, скажімо так, в цьому проблема. А проблема от в цілому, скажімо так, і скільки вони отримують кошти. І вони отримують кошти фактично трошки більше за собі вартість. А ще я чув про проблему, що навіть коли здійснюються, наприклад, такі продажі, як в Індію, то навіть ті гроші невеликі відносно, які платять індуси, вони не потрапляють в Росію, а лишаються десь на закордонних, на офшорках, на якихось цих історіях. Це не масова історія, тут трошки є інше. А Індія платить в індійських рупіях. Індійські рупії і забороняє обмінювати індійські рупії на долари. А відповідно, єдина можливість використати індійські рупії – це купити щось в Індії. Але Індія не поставляє такої кількості товарів, не може запропонувати кількості товарів. Слонів купляти. Ну, так, ми жартуємо, але там вони щось поставляють, але, звичайно, в тих об'ємах, які необхідні для того, щоб компенсувати, нема. І отже, виходячи з такої особливості торгівлі, вони накопичують ці індійські рупії, а використати їх ніяк не можуть, і для них це також суттєвий мінус. А залишають ли бізнесмени за кордоном свою виручку? Ну, по нафті не так суттєво, тому що там більше контроль по іншим продуктам, по іншим товарам так. Тобто, так як держава Росія тисне на бізнес, намагається у них забрати фактично останнє, отже, таким чином бізнес розуміє, що майбутнього нема. І, вибачте, це не патріоти, це люди, які думають виключно про свою кишеню, і от вони думають про свою кишеню, залишаючи за кордоном частину валютної виручки, затримуючи її надходження. І це, звичайно, впливає на ситуацію всередині країни. Рік уже тривають серйозні санкції, справжні, так би мовити, санкції. Ні, вони з грудня, серйозні. Ну, хорошо. Ні, ну, європейці люблять казати, ми вже рік, значить, тиснемо санкціями на Росію. Але, наприклад, діаманти, алмази російські нормально собі продаються. Росатом нормально собі працює. Путін летить в Туреччину відкривати там якусь турецьку /російську атомну електростанцію. А це як? З вами повністю погоджуюся. Тобто є ті сфери, незважаючи на заяви Європейського Союзу, що вони вже фактично застосували санкції до всього тільки чого можливо, ні. Ну, по алмазам я трошки завжди роблю цю ремарку для того, щоб всі розуміли. Алмази – це не лише тільки коштовності діаманти. Ну, алмази – це масове використання в промисловості. Тому що, так, і це треба розуміти. Росія контролює 80% видобутку алмазів. І це суттєвий вплив на ринок. Як результат, відповідно, по-перше, це є така країна, як Бельгія, і вона дуже сильно залежить фактично від алмазів, які поставляються з Росії. І вона, так як будь-які рішення в Європейському Союзі необхідно прийняти консенсусом, відповідно, це питання не піднімається. Хоча можна обмежувати, шукати, відповідно, виходи, впроваджувати прайскепи і так далі. По атомній енергетиці, якщо по особам, от, не можна сказати, що взагалі нічого не робиться. Наприклад, 50 країн підписали листа і заявили МАГАТЕ про те, що вони не будуть фінансувати будь-які проєкти, в яких приймає участь Росія або з яких має зиск Росія. Вони не приймають будь-яких заходах, в яких приймає участь Росія. І, відповідно, це вже певні обмеження, які погіршують, скажімо так, інвестиційну спроможності Росії. Тому що якщо твої проєкти не фінансують інші країни, то, відповідно, тебе є, виникають проблеми. Великобританія застосувала санкції проти керівництва Росатома, але Великобританія абсолютно ніяк не залежить від російського атомного сектора. При тому Європа, вона залежить, особливо Східна Європа. Ще навіть Фінляндія. За часів Радянського Союзу, відповідно, побудовано багато атомних електростанцій, і тут виникає інше питання – це безпека.
небезпека. Чому? Тому що атомна енергетика, вона, атомна електростанція налаштована на відповідний тип сировини. Паливо. Це дуже важливо. Тобто, чому? Тому що відповідно якісь розбіжності, воно не все є ідеально, скажімо так, чистим. Відповідно, це може піти, реакція неконтрольована. Цього бояться. Другий момент – це велика залежність окремих країн щодо атомної енергетики. Та ж сама Болгарія, наприклад, вона не може відмовитися, тому що у неї значна кількість електроенергії виробляється за допомогою атомних електростанцій. І як результат, якщо Росія обмежить, припинить технічне обслуговування, сервісне обслуговування атомних електростанцій, то відповідно їх треба буде зменшити обсяги виробництва, і в цьому випадку це фактично такий енергетичний колапс. Але з іншого боку, ми бачимо, що Європа пройшла цю зиму, яку росіяни їм пророкували як апокаліпсис, ну, нормально, залишки. Я дивився, буквально вчора статтю читав, там залишки газу в сховищах більше, ніж були минулого року і тому подібне. Спрацювало декілька факторів. Перший фактор – те, що європейці передбачили певний розвиток подій і вже влітку почали готуватися. Саме внаслідок такої підготовки вони закуповували газ за будь-які ціни. І ціни стрибнули. Як ви бачите, ціни злетіли тоді просто, ну, на неймовірну величину. Потім, після того, як вони прожили зиму, ми бачимо ціну нижче, ніж на початок війни. І це є обґрунтовано, це перший крок. Тобто вони мали повноцінний запас, відповідно, необхідного газу для того, щоб пережити. Другий момент, вони вжили заходи щодо обмеження споживання, щодо переключення на інших видів електроенергії. Працювали в тому числі, почали видобуток вугілля, використовувалися як паливо, інші альтернативи, відповідно. Атомку закриття відклали. Далі потім, відповідно, впровадили певні обмеження на підприємства. Тобто, іншими словами, споживання змогли належним чином коригувати, і навіть вони мали певні плани для того, щоб той рівень споживання, який у них був, у них споживати ще менше. Тож, да, вони тобто, там загальноєвропейську мінус 10%. Потенціал вони для себе, відповідно, створили. І саме головне, допоміг нам Бог, бо погода була просто неймовірно тепла. Якщо в Росії були шалені морози, то для Європи це була одна із найтепліших зим. Як результат, це дало можливість за рахунок цих факторів пережити без жодних проблем, суттєвих проблем. Але так, європейці заплатили десятки мільярдів євро за те, щоб відмовитися від російського газу. Ми маємо про це часто пам'ятати, бо ми іноді, скажімо, трошки применшуємо. Це не обґрунтовано. Вони роблять дуже багато для нас, в тому числі і виділяють військову, фінансову допомогу, і самі відмовляються для того, щоб погіршити стан агресора. Про стан агресора. А як так виявилося, що в Росії не тільки армії не виявилося, а й військової економіки не виявилося, і тепер їм доводиться мобілізовувати якісь бронетанкові заводи, якийсь Медведєв їздить, кричить, письма Сталіна їм читає. Що це таке взагалі? Велика Росія, велика економіка, велика ВПК російський. І виявилося, що тепер треба читати письма Сталіна? Це була показуха, як і все, що часто є в Росії з приводу наявності необхідних озброєнь. Вибачте, якщо ви постійно розказували про танк «Армата», а скільки у вас їх було? Вибачте, одиниці. Це не було серійного виробництва. Ви розказували про літаки, а скільки у вас було? Одиниці. Ви розказували про іскандери. Їх також кількість була не така висока, як, наприклад, для того, щоб цей. І як результат, це, звичайно, для них виявилося, що решта на папері існує. Велика кількість танків, і нібито вони боєздатні, проходять відповідний контроль і перевірки, а насправді ні. Армія розкрадалася так само, як і будь-яка сфера економіки. В Радянському Союзі такого, в принципі, було неможливо, тому що за це тебе одразу би розстріляли, відповідні статті і так далі. А це було державне розкрадання. Рівень державного розкрадання був масовий, приписок було масово. І в результаті цього тепер про перехід до військової економіки. А заводи, які раніше випускали продукцію, яка пов'язана відповідно військовим оборонним замовленням, вони, вибачте, в зв'язку з недостатнім замовленням, не сплати їм за контракти, які вони виконали, були доведені.
доведені до дуже складного фінансового стану. Як результат, вони переорієнтовувалися часто на іншу продукцію, яка приносила їм прибуток. Ну, давайте говорити відверто, у нас також були в Україні, такі, да. Так, саме. Тому у нас ці речі також спостерігалися. Але вони ніби теж готувалися до війни. Ми не готувалися, ми не вірили в те, що на нас в 21-му сторіччі хтось буде нападати. Танками поїде. Да. І поїде танками. Звичайно, в цьому контексті відповідно, але вони нібито готувалися, але це не сталося. Далі потім виявилася кваліфікація кадрів. Кадри виїжджали, якість впала. Вони не змогли набрати 3 зміни, як вони там не говорили. Повноцінно 2, 3 нема. Нема людей, які мали би можливість працювати. Також вплинули санкції. Чому? Тому що дуже багато того, що відповідно ставиться на танках для того, щоб танк був відповідного покоління, це питання оптики, це питання відповідно електроніки, захисту і так далі. Тому подібно, воно виявилося, що комплектуючі всіх цих речей, вони поставляються із-за кордону. Перші танки, які йшли на Україну, то вони були озброєні там і французькими відповідними оптикою, тепловізорами, так. Оптикою відповідно і так далі. Тому вони були ще більш-менш якимось чином відповідали міжнародним стандартам, то тепер, відповідно, це не відповідає, але їх багато. Треба дійсно розуміти, що цих танків, їх дуже багато. Так, вони ламаються, так, у них всі проблеми, але оце для нас є певна проблема. Будуть закидувати м'ясом, будуть закидувати металом. Останнє питання, якщо дозволите. Завершився візит китайського лідера, вже, схоже, незмінного і вічного китайського лідера Сі Цзіньпіня в Росії, від якого Росія дуже багато чекала і в плані економічної взаємодії, військової, значить, взаємодії і вообще, значить, браття навіки русський і китаєць. Якось виглядає, що не сталося цього? Абсолютно не сталося. З точки зору військової я не буду обговорювати, тому що є різна інформація і Китай все-таки залишається прибічником Росії, як би ми нам би, можливо, не хотілося. Але доволі такий цікавий момент, який недалеко не всі відмітили, це те, що Росія погодилася використовувати китайські гроші для того, щоб розраховуватися юані, для того, щоб розраховуватися з африканськими, азійськими країнами. І це фактично певна частина відмова від суверенітету. Чому? Тому що китайська валюта не є вільно конвертована. Уже таким чином, якщо ти починаєш її використовувати для своїх розрахунків, то ти де-факто відмовляєшся від певного свого власного суверенітету в частині фінансової незалежності. Тепер російський уряд має з китайським центробанком домовлятися? Так, це питання перерахунку, контролю, відповідно, кожного виду розрахунків і тощо. А по фінансовій сфері, торговельній сфері, Росія певним чином отримала. Все ж таки, Китай з задоволенням, але я так розумію, що ці розмови були на рівні зі Сполученими Штатами Америки, і тому дозволили, відповідно, і автомобілі, і все, що там, умовно кажучи, обмежили доступ інші компанії на російський ринок, то Китай потрохи-потрохи, відповідно, входить на російський ринок. Домінувати. І домінувати. Особливо зараз, наприклад, ті люди, які там дивляться про автомобілі, вони говорять, ну просто кругом один Китай. Тобто вони повністю Китай. І знову ж таки питання до економіки. Якщо ми часто говорили, чи можуть вони прийти нічому, ну якщо ти навіть автомобілі самостійно не можеш робити, да, всі бачили цей жах, ну це зрозуміло, це ваш рівень. То таким чином, про які татки можуть йти мови? Тобто у вас, ви могли би, наприклад, ваше підприємство переоснастити на виробництво іншої продукції, але у вас повний в цьому контексті провал. Ілля Несходовський, керівник аналітичного відділу напрямку мережі АНТС, був у нас в студії. Ми побачимося наступного разу вже.